Слава Богу! Милість Божа ще над нами, і час біжить. Ми будемо закінчувати наше зібрання. Я хотів би коротко читати Боже Слово. Перше місце читаю Єремія, 35 розділ, такі слова. «І поставив перед синами дома Рехавітов повні чаші вина і стакани, і сказав їм, пейте вино. Но вони сказали, ми вина не п'ємо, потому что Ионадав, сын Рехава, отец наш, дал нам заповедь и сказал, не пейте вина, ни вы, ни дети ваши вовек. Друге місце читаю від Івана, 11 розділ, 43 віршик і нижче такі слова. Сказав это он громким голосом, сказав это он возвал громким голосом, Лазар, иди вон. И вышел умерший, обвитый по рукам и ногам погребальными пеленами, и лицо его обвязано было платком. Иисус говорит им, развяжите его, пусть идет. Сьогодні час і день подяки. Ми бачимо оце, що перед нами. Наше серце наповнено подяки Богу тому, який дав нам. Сьогодні ми маємо, ми і діти наші. Це зробив Господь для нас. Це милість Божа. Я хотів би сьогодні говорити про те, що ми робимо для нашого Господа. Або як ми виконуємо Божу волю у своєму життю. Оця сім'я, за яку я нагадав, та, яка любила свого тата. Сім'я і оце, що сказав тато для них, там багато написано, я коротко прочитав, про те, що вони не робили. Там написано, не пили вина, не строїли, виноградників не розводили, і там багато. І оця сім'я, оці діти, я не знаю, скільки раз говорив оте їх і батько, але розуміли вони про те, що це не можна. Наше зібрання йде до закінчення, і час збігає. Ми підемо із цього зібрання. Але те, що чули ми сьогодні, що до нас говорило Боже Слово, до мене і до вас, як сьогодні застерігав нас Господь від цього світу, да, ми чули оцей вірш, що твориться в цьому світі. Але сьогодні Бог з великої любові застеріг мене і вас. Коли ми вийдемо з цього місця, знову підемо це життя, як бурхливе море, цей тиждень перед нами, тим більше, що заповідь Божа буде звершатися, як поступимо ми, я, як поступите ви, брат, сестра? Як зробите життю своє? Я прочитував Боже Слово про оцю сім'ю, благословенну сім'ю. А тут в неї пісні каже, чому Христос любив древню Віхванію? Чому? Божа любов була до цієї сім'ї. Марква, Марія і Лазар, тому що жили по Писанню, автор каже, пісні цієї.
Отдав би Бог сьогодні, щоб ми, вийдя з цього місця, так багато в цей недільний час, ми чули прикладів з Божого Слова, і коли ми вийдемо в цей світ, підемо, щоб ми розуміли, що ми є діти Божі, щоб до нашої сім'ї або в нашій сім'ї жив Син Божий. Нас великі сім'ї, діточки, і як потрібна ця Божа охорона, як на цією сім'єю. Прийшла проблема. Помирає Лазар. Але це знає Син Божий. І каже, я радію за вас, що я там не був. Тому що посланці пішли і сказали, що того, кого ти любиш, є хворий. І він розумів. І казав, він заснув. Але не розуміло цього учня, він сказав, що помер. І коли прийшов той момент, коли вже він стояв там у гроба, 4 дні пройшло, коли дивився Син Божий і казав до Отця, я знаю, що ти чуєш мене. А до Лазара каже, Лазар, вийди вон. І він вийшов. Це була Божа любов. Я що в твоєму життю, що случиться? Я бажав би сьогодні для себе і вас, щоб ви розуміли, що моє і ваше життя є в імені Божому. Той Бог, який, за якого сьогодні ми чули, скільки робив чудес. Син Божий, який любив оцю сім'ю. Я хотів би, щоб він любив і вас, і вашу сім'ю. Може, трудності або переживання прийдуть в вашу сім'ю, ви знали. Марква, яка прийшла до нього і каже, о Господи, якби ж ти був тут, то не помер би брат наш. Це було запитання, але він сказав, воскресне твій брат. Отдав би Бог сьогодні, скільки багато є нужд у Божому народі, скільки багато проблем. Сьогодні нужди ми чули, і кожен день, кожен час ми чуємо ці нужди. Дав би Бог, щоб і в вашу сім'ю, коли ви будете кликати, благати лице Боже, коли ви будете жити по Слову Божому, щоб і в вашу сім'ю зайшов Син Божий. І якщо там навіть і мертво, духовна людина, він може воскресити, бо він є сильний, він той, якого чує Бог на небі і вашу молитву почує і допоможе вам. Хай благословить нас цьому Господь і поможе дальніше життя довіряти нашому Господу і знати про те, що Бог є нашим життям, що в Бозі наше спасіння, щоб наша молитва була про це. Хай благословить вас цьому Господь. Ми, склоняючи коліна, дякуємо за цей час.